Що робити у перший день війни, волонтерка Олена Горобець зрозуміла одразу. Знала точно, хлопці потребуватимуть одягу. У нас є досвід з 14-го року. Починаючи з 14-го року, ми співпрацювали з волонтерами з Кропхабу. Дуже багато працювали і в ті роки, тому що тоді взагалі дуже складно було із формою, з термобілизною, бо війна йшла взимку. От, і балаклави. І тому у нас вже ми розуміли, що потрібно. Цю ідею підтримали колеги, знайомі й небайдужі містяни. Пізніше у волонтерського руху з'явилася назва. Колись один раз, коли ми вже почали працювати, і вже багато досить працювали, до нас прийшли волонтери, і заходять хлопці, і заходять із порогу, один каже: «Боже, дівчата, у вас тут як у вулику». І воно так причепилось до нас, і стало така, ви вибрали таку назву, зробили такий собі логотип. Логотипом вулика маркують кожен свій виріб. Зокрема, його наносить 16-річна Аріадна Гринькова. Із Мелітополя до Кропивницького дівчина приїхала разом з мамою. Життя мене ніколи не цікавило, хоча мама в мене шиє. Взагалі тут займаюся, пакувала турнікети, шорти, футболки, майки, балаклави, строчила трохи. Мама дівчини саме шиє футболку. Каже, під час війни не змогла спокійно сидіти вдома, тож вирішила допомагати Збройним силам України і наближати перемогу. Я хочу домой. Я хочу в свій рідний Мелітополь. Пішла сама перший день, кажу малій, і ти там треба. І вона прийшла. А вона тут вже давно і безвідривно. Я відволікалась на пару тижнів, пішла, вирішила, що треба заробити гроші. Але не можу, бо тут такі дівчата круті. Вони нас прийняли як рідних, тому повернулася знову сюди. Вулик об'єднав кропивничанок і переселенок, любителів шиття і професіоналів. Сюди щодня приходять за 20 жінок. Команда дуже гарна, незважаючи на те, що іноді буває дуже складно, жарко, нестерпно заморилися і все таке інше. Ми кожен день на 9 ранку дівчата приходять. Аби були сили працювати увесь день, на кухні трудяться волонтери-кухарі. Щодня готують не менше 25 порцій. Намагаємося їх нагодувати чимось смачненьким, щоб у дівчат був настрій працювати. Продукти і дівчата зносять, і нам допомагають волонтери, трошки приносять нам. Ми все робимо, і тісто, і все, ми все робимо самі. Тому так от якось трошки всі борщ готуємо, готуємо піцу сьогодні, і пиріжки готуємо, і салати готуємо, бо людей треба годувати. Після ситного обіду працівниці знову стають до роботи. Загалом за день шиють 80 футболок і близько сотні панам. З одного рулона тканини з 20 кілограм виходить 130 одиниць футболок. Футболки і балаклави. І 66 балаклав. Тут у нас 138 футболок і 66 балаклав. Виробництво безвідходне. Шматочки тканини, що залишаються під час викройки, віддають на плетіння сіток. Закупає тканину волонтерський рух «Вулик» за рахунок донатів. Але в якості допомоги підійде і бавовняна тканина. Закупівля тканини на донати. Тобто на волонтерську допомогу, на допомогу людей, які нам можуть просто перераховувати на картку гроші. І ми закуповуємо тканину, велику кількість тканини. Купуємо рулонами. Чому? Тому що в цих виробах є велика потреба. Усі, хто бажає допомогти вулику, можуть перерахувати кошти на карту Олени Горобець, номер якої ви бачите на екрані. Анна Гончаренко, Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN.